Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Опалювальний сезон, підготовка до зими та ймовірних блекаутів, освіта, медицина та перейменування міста. Про це і не тільки сьогодні поговоримо з міським головою Павлограда Анатолієм Вершина в гостях у студії. Пане Анатолію, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вас також вітаю. Знаю, що нещодавно ви повернулися з міжнародної конференції мерів у Брюсселі. Чи вдалося досягти якихось конкретних домовленостей? І чи готові європейські країни інвестувати у місто зараз, під час війни? Так, дійсно, я повернувся не тільки з Брюсселя, в тому числі і з Лейпцига. Тому що два заходи були. Один захід – це з'їзд «Мости довіри» в Брюсселі, де зустрічалися представники країн, 30 країн. А основне питання обговорення – це більше знайомство з органами місцевого самоврядування, муніципалітетами, для того, щоб відбудовувати, для відбудови перспективи відбудови України після воєнний час. Обговорювали питання фінансування, тому що Європейський Союз планує виділити Україні великий транш, більше 50 мільярдів євро. І в тому числі Європейський Союз пропонує 15%, щоб були направлені безпосередньо на регіони. Тому це питання обговорювалось, проводились дискусії, зустрічі, обговорення. І друга зустріч в Лейпцигу, це вже в Німеччині. Ми проводили зустріч з містами-побратимами з Німеччини. Було більше 200 представників з Німеччини і з України, де зустрічалися з містами-побратимами. У нас також є регіон Рейн-Нойс, з якими у нас партнерські відносини, вони нам допомагають зараз. І ми відчуваємо цю допомогу. Так що європейці в цілому, Європейський Союз, він всю ситуацію, навіть більше, я був рік тому назад був в Брюсселі, то сьогодні більше розуміння є і підтримка, на мій погляд, Європейського Союзу, європейських країн, ніж було минулого року. Тобто світ з Україною, світ нас підтримує. Пане Анатолію, як Павлоград увійшов в опалювальний сезон? Чи всі мешканці Павлограда зараз з теплом? Так. Ми виконали дуже багато роботи, підготовчої роботи. Підготували місто до опалювального сезону. І зараз, звісно, що системи теплозабезпечення, як у всій Україні, вони... Хотіли б ці системи бути кращими, тому що їм багато років, і 30, і 40 років треба модернізувати, але ми готові, і зараз ведеться опалювальний сезон, і проблем у нас немає. Об'єкти критичної інфраструктури та соціальної сфери, чи вдалося забезпечити генераторами? Адже ми розуміємо, що якщо без світла якийсь час ми можемо протриматися, то без тепла і води куди складніше. Максимально так. Ми зробили все для того, щоб об'єкти інфраструктури були забезпечені альтернативними живленнями електроенергії та водопостачання, але передбачити все неможливо. Зробили максимально для того, щоб ми пережили цю зиму. До речі, щодо відключень електроенергії, які прогнози світло відключатимуть у будь-якому випадку за графіком, чи тільки у разі виникнення якихось аварійних ситуацій, до чого готуватися людям? Поки що інформації офіційної нам не було для того, щоб відключення було по графіку. Якщо будуть надзвичайні ситуації, тоді будуть інформувати нас «Укренерго», обласна військова адміністрація, тоді будемо працювати вже по ситуації. На сьогоднішній день немає ніякої інформації, працюємо в штатному режимі і електроенергія поставляється в повному обсязі. Куди звертатися людям на випадок тривалого відключення електроенергії, води, тепла? Будемо сподіватися, звісно, що цього не буде. Якщо стосується міста Павлограда, то у нас відпрацьований цей алгоритм. Ми багато років 7 назад ще створили диспетчерський центр в нашому місті при міськвиконкомі. І тому у нас проблеми з комунікацією людей і влади, і об'єктів критичної інфраструктури немає.
Як працюватимуть пункти незламності? Більше їх буде чи менше, ніж того року? Де вони вже запрацювали, можливо, і де запрацюють всі? Коли? Ну, поки що нема необхідності. Пункти незламності, у нас 22 пункти незламності, які є в реєстрі, в роботі, і вони будуть працювати по необхідності. Якщо необхідно буде додати пунктів таких обігріву, незламності, ми готові це зробити. На сьогоднішній день, як показав минулий рік, цього достатньо для того, щоб реагувати на надзвичайні ситуації. Тут головне, як ви говорите, тримати руку на пульсі і бути готовими. Так, своєчасно. Український інститут національної пам'яті ухвалив рішення про перейменування Павлограду. Особисто ви за чи проти? Якщо за, то якою бачите нову назву міста? Так, дійсно, ухвалив Інститут національної пам'яті, не тільки Павлоград, дуже багато населених пунктів, міст в Україні було ухвалено, і Павлоград в тому числі. В наступному році Павлограду 240 років, тобто 240 років місто Павлоград називається Павлоградом. Назва не змінювалася впродовж всієї історії. Так, але в 1978 році планували ще при Радянському Союзі, шукали архівні документи для того, щоб змінити назву міста, але ніде в архівах бувшого Радянського Союзу ніякого підтвердження про те, що місто Павлоград названо в честь наслідника престолу Павла І, не знайдено. І на сьогоднішній день нема такого підтвердження. Тобто в Інституті національної пам'яті керуються тільки загальною інформацією, а підтверджуючих документів немає. Є єдиний указ Катерини ІІ про створення і назву Єкатеринослав, губернія і місто Єкатеринослав. Тож ви особисто проти? Я особисто, є в мене, напевно, бачення своє. Так. Ну, на сьогодні, якщо відкрито сказати, ну, я б сказав би так, не своєчасно. Для того, щоб змінити назву, я вважаю, що повинні люди сказати так і на яку назву. На сьогоднішній день ми провели опитування. Більше 10 тисяч жителів міста взяли в опитуванні в цьому. 82,9% сказали, що місто Павлоград, щоб не змінювалась назва. Тим більше ми в цьому році, в 23-му році, в квітні місяці, прийняли рішення таке, що в зв'язку з тим, що нема підтвердження, чому ж все-таки назва Павлограда, ми прийняли рішення, що святкувати День міста в другу суботу липня, цим підтверджуючи, що це друга субота липня, у нас виходить 12 липня День святих апостолів Петра і Павла, і ми приурочили до святкування святих апостолів, що місто Павлоград називається в честь святого апостола Павла. Ми знаємо, що серед запропонованих назв – Павлоград, Матвіївськ, Благомир і Славгород. А чи пропонували мешканці свої варіанти? Можливо, серед них були якісь ексклюзивні? Були різні варіанти. Ви назвали основні, ті, які набрали там десь приблизно 2-3%, 4% максимум. А інші варіанти, ексклюзивні, їх дуже багато було. Ну, кожної людини є своє бачення на ту або іншу назву. Але вони не набрали навіть 1%. Пане Анатолію, чи встановлюватимуть ялинку цього року у Павлограді? Якщо так, то коли і де? Так, будемо встановлювати. В минулому році ми встановлювали ялинку не на центральній площі, як завжди було таку велику, але для дітей. Ми порадилися з людьми, із депутатами і вирішили, що все-таки невелику ялинку, у нас є сквер Шевченка в центрі міста, і встановили там ялинку. В цьому році плануємо також невелику встановити в сквері Шевченка невелику ялинку для того, щоб відчувалось якесь свято, а перш за все Новий рік і Різдвяні свята, а цей рік особливий, у нас Різдво буде вже за новим календарем і свята святого. Тож ялинка з'явиться раніше. Так, ялинка з'явиться раніше і
Плануємо десь 15-16, щоб ялинка вже стояла на Різдво 24 грудня. До речі, багато суперечок виникає з цього приводу. Звісно, що ми всі втомилися від війни, і правильно ви говорите, що хочеться свята хоч трішечки. Але існують і опоненти, так, які вважають, що недоречно під час війни не тільки витрачати кошти, ну і взагалі святкувати. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, по-перше, те, що стосується коштів, минулому році ми витратили на встановлення ялинки 15 тисяч. Наскільки це багато, це ж таке. Знову ж, ви кажете, є інше бачення. Ми ж живемо в демократичній країні. А принцип демократії який? Меншість підчиняється більшості. Тобто є бачення людей, більшості людей, вони вважають, що так, вони хочуть, щоб було встановлено. Тож святковому настрою бути. Так. В кінці року заведено підводити підсумки, яким був бюджетний рік для Павлограда. Ну, практично зараз незрозуміла ситуація по четвертому кварталу, тому що прийнято зміни. Зараз ще вони в такому, як би сказати, невирішеному стані. Прийнято рішення, що вилучення військового ПДФО до державного бюджету з 1 жовтня. Але ще ці норми закону не вступили в силу, а до цього у нас виконання бюджету було десь приблизно 130%. Звісно, що військове ПДФО забезпечується перевиконання. Так, забезпечує перевиконання нам бюджету, але ми направляли, якщо хтось каже, що всі кошти на ЗСУ, ну, я розумію, що і ми відрізняємося, напевно, від інших громад, тому що ні на один лист прохання Збройних сил, підрозділів ми не відмовили. Ми витратили більше 50 мільйонів гривень в цьому році на допомогу Збройним силам. При нашому бюджеті, повірте, це досить велика сума. Це дійсно важливо. А от якщо говорити про бюджет наступного року, яким він буде і в що плануєте інвестувати передусім? Ну, бюджет наступного року, звісно, якщо буде вилучення військового ПДФО, то податку на доходи фізичних осіб, то нам складно буде. Наше місто – специфічне місто. Я завжди кажу, тому що у нас шахтарське місто і є свої особливості, тому що шахтарі, які проживають в місті Павлограді, на жаль, вони не сплачують ПДФО до свого міста. Це величезний відсоток. Це величезний відсоток, 8 тисяч, майже 8 тисяч шахтарів, які проживають, вони сплачують до територіальних громад, а згідно законодавства податок на доходи фізичних осіб сплачується за місцем розташування підприємства. Тобто в громади Павлоградського району. Це більше 300 мільйонів гривень. Це практично 30% повноцінного бюджету нашого міста Павлоград. На жаль, ми переписали дуже багато листів, звернень з цього приводу. Я особисто вважаю, що це несправедливо, і податок на доходи фізичних осіб повинен сплачуватися за місцем проживання або за місцем реєстрації. Тобто, якщо я живу в цьому місці, в цьому населеному пункті і користуюсь всією соціальною інфраструктурою, я повинен сплачувати для того, щоб утримувати цю соціальну інфраструктуру. Тобто, у нас нема шахтарського податку на доходи фізичних осіб, і якщо ще вилучення буде до державного бюджету і наших військових, я не кажу, якщо військові там, які після початку війни, нема питань, але у нас же ж знаходяться військові підрозділи, які знаходяться 70 років, і їхні діти, сім'ї живуть там, і їм треба надавати соціальні послуги. Тому ми постраждаємо від цього. А громади, от наші громади павлоградські, там, куди сплачується ПДФО, в тому числі наших жителів міста Павлоград, вони нічого не втрачають, а ми втрачаємо. Тому
Я думаю, що поки що не прогнозую, але я не скажу, що критичний. Бюджет буде, але не, ну, не такий, як в цьому році, значно менше. Тому інвестувати, я думаю, що особливо інвестувати у нас нічого буде. Нам треба закривати тільки соціально захищені статті. Якщо вже заговорили про бюджет і інвестиції, от, власне, зараз у громадах ми чуємо, бачимо, будуються дороги, прокладаються бруківки і навіть стадіони будуються під час війни. На вашу думку, чи справедливим є таке рішення? Чи треба бюджетні кошти, відсоток зарплат наших військових саме інвестувати в благоустрій міст? Ні, я б благоустрій міста зараз поставив би на якусь другу, третю позицію. Те, що дороги треба ремонтувати, так, їх треба ремонтувати. Тому що інфраструктура, дорожня інфраструктура, якщо брати в тому числі наше місто, вона повинна бути в справному стані. Їде дуже багато транспорту, обслуговується, його треба проводити. У нас не було, ми проводили в цьому тільки виключно поточні ремонти. Ми не робили ніякі там капітальні ремонти, ми не ремонтували парки, ми не будували стадіони, ми робили тільки дорожню інфраструктуру, утримували, ремонтували підвальні приміщення для того, щоб зробити умови для укриття в наших шкільних закладах, позашкільних закладах, модернізували системи теплозабезпечення, водозабезпечення, забезпечували генераторами. Оце туди, куди були направлені кошти. Тому благоустрій, я вважаю, що на сьогодні не те, що не актуальний, неправильно це. Треба його відкласти. Війна закінчиться, я підтримую, що основні кошти повинні бути направлені на захист України. А, до речі, яка ситуація з укриттями у школах та садочках Павлограда? Скільки працюють в очному форматі, скільки дистанційно? Ну, ситуація така. У нас із 18 шкіл в режимі офлайн працює 9 шкіл. Це те, що ми могли зробити там, де була можливість. Не тому, що ми змогли чи не змогли, а там, де були підвальні приміщення. Ми виділили кошти, розробили такі проекти, виконали необхідні роботи для того, щоб комісія підписала можливість використання цих шкіл. З дитячими садками більша проблема, тому що там практично немає ніде підвальних приміщень. Але виходимо з цієї ситуації, ми використовуємо інші заклади наші, такі як Палац творчості, там де є підвальне приміщення. Ми зараз там навчаємо дітей. Будинки культури, де є підвальні приміщення, також використовуємо для того, щоб проводити там навчання дітей і інші заклади. Але там, де була можливість створити найпростіше укриття, ми це зробили. А де вони можуть з'явитися найближчим часом, до кінця року, у наступному році? Ну, я думаю, що ми використали максимальні можливості, а тепер вже капітальне будівництво. Якщо в школі немає підвального приміщення, то ми його не зробимо. Це тільки нове будівництво укриття. А це дуже великі кошти, це десятки, сотні мільйонів гривень. Невідомо, якою буде зима, яких викликів чекати з боку нашого східного сусіда. Чи працюватимуть школи і садочки взимку на випадок аварійних відключень? Яка ймовірність того, що навчання знову буде онлайн? Ну, я думаю, що будуть працювати, знову ж таки, залежатиме від ситуації. Яка ситуація? Якщо не буде можливості навчати в режимі офлайн, значить будемо переходити в онлайн. Але я вже сказав, що ті заклади, шкільні та позашкільні заклади, там, де є автономне своє опалення, не централізоване, вони, звісно, що будуть працювати. Ну і централізоване опалення, я думаю, що ми також і в котельнях ми закупили генератори. Десь нам допомогла обласна військова адміністрація
Також допомогли, декілька генераторів передали для наших котилень. Там такі, починаючи від 600 кВт, 800 кВт і мегаватт, потрібно для того, щоб працювала ця котельня. На якому етапі зараз облаштування реабілітаційного відділення? Ми знаємо, що по області створюється ціла мережа. Коли воно запрацює і хто там зможе відновитися? Так, в місті Павлограді, якщо брати місто Павлоград, то за ініціативою голови обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака, він підтримав, у нас був вже проект реабілітаційного центру, співфінансування нам допомогла область, виділила 50% від загальної потреби на цей проект, і цей проект буде закінчений до кінця року. З початку повномасштабної війни Павлоград став прихистком для десятків тисяч переселенців. Скільки їх на сьогодні проживає у місті, яка ситуація з прихистками і чи є ще альтернативне житло для людей? Офіційно зареєстровано в місті Павлоград 19 100 переселенців, але це офіційно. Ми так розуміємо, що більше проживає в місті Павлограді переселенців. Що ми робимо в цьому плані? Знову ж таки, працюємо і з нашим народним депутатом, який допоміг нам потрапити в програму відновлення України, державну програму України. І у нас на сьогоднішній день виділено з державного бюджету майже 120 мільйонів гривень. Необхідно там проєктна вартість більше 130 мільйонів гривень, капітальний ремонт 9-поверхового гуртожитку, який стояв майже 15 років пустий. Цей гуртожиток зараз, ну він, так скажемо, без вікон, без дверей. Капітальний ремонт цього, це дасть можливість отримати майже 90 квартир для вимушених переселенців. Ми до цього працювали із Українським фондом соціальних інвестицій, також відремонтували двохповерховий будинок, там також проживають переселенці, в тому числі у нас є модульне містечко, де розраховане на 600 осіб, але ну, в тому числі використовуються гуртожитки і професійно-технічне училище, і медичне училище використовуються для переселенців. Знімають квартири, знімають всі дачі розібрані, ті, що навколо міста. Вчора були представники ООН, і ми домовлялися про те, що ми зараз обговорюємо план, формуємо, що ми робимо, і вони обіцяють нам допомогу, тому що житло для переселенців в місті Павлограді – це, напевно, одне із основних на сьогоднішній день питань, тому що більшості людям нема куди просто повертатися. Пане Анатолію, я дякую, що ви надали вичерпні відповіді на всі наші питання, але хочу вам ще запропонувати бліц. Поговоримо вже не по темі розмови, а більше хочеться дізнатися про вас, якщо не заперечуєте. Не заперечую. Тоді починаємо. Якщо не стосується персональних даних. Ні, про це не будемо. Починаємо. Ви з дружиною прожили 37 років разом. У чому секрет вашого родинного щастя? Ну, секретів, напевно, багато, як в кожній сім'ї, в відносинах. Я думаю, що, перш за все, повага один до одного, любов і, напевно, і терпіння в тому числі, тому що, звісно, що сказати, що ми сім'я така, як і всі. Сказати, що ми чимось відрізняємось, але от на сьогоднішній день дійсно 37 років, в наступному році вже 38 років спільного життя. У вас двоє дітей і троє внуків, так? Як любите проводити час разом, коли збирається вся родина? Ну, збирається вся родина дуже рідко, тому що в силу своєї професійної, можна сказати, роботи я практично завжди на роботі. Це дуже рідко, коли зустрічаємось. Я проживаю з дружиною, ми проживаємо в приватному будинку, у нас є своя територія, тому коли приїздять онуки, вони гуляють у дворі і в будинку. А чи балуєте внуків? Я б не сказав би. Я думаю, що ні.
Знаю, що ви захоплюєтеся полюванням і рибалкою. Що подобається у цих двох хобі найбільше? У цих двох хобі подобається відпочинок. От відпочинок, тому що кожна людина повинна якийсь період часу відпочивати. Але, на жаль, вже точно 2 роки я не був ні на полюванні, ні на рибальці. Але коли була можливість, це давало якось таку відпочинок давало. Відволіктися, так, тому що ми ж розуміємо, що морально людина також, навіть кажуть, що більше витрачаєш енергії від моральної нагрузки, ніж фізичної. Ви ветеран органів внутрішніх справ. У 2009 році мали би піти на заслужений відпочинок, але пішли на вибори кандидатом у мери. Чому? Ні, не так трішки, тому що я пішов на заслужений відпочинок. Все-таки відпочили якийсь час. Я рік не те, що відпочив, я десь півроку відпочив, а потім ще працював рік. У нас в місті Павлограді є Павлоградський молочний завод, це компанії «Лакталіс». Я пропрацював там рік, а потім так трапилося, що перед виборами в 2010 році запропонували мені самі, це не моя ініціатива була, запропонували група людей, жителів міста Павлоград, сказали, що от у тебе є авторитет відповідний, давай напевно працювати, давай пішли на вибори. То ви вирішили, якщо людям це потрібно? Так. А на наступні вибори балотуватиметеся? Ну, я думаю, що ще рано щось загадувати до наступних виборів, тим більше у нас війна. Я про це не думаю. Зараз достатньо роботи для того, щоб працювати, утримувати соціальну інфраструктуру, утримувати міста, допомагати Збройним силам і перемогти обов'язково нашій країні в цій війні. А потім подивимося. Ближче до виборів. Ми ще не знаємо, коли вибори будуть. Дякуємо вам, пане Анатолію, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякуємо вам за те, що ви робите. Дякую. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з міським головою Павлограда. Анатолій Вершина був в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.